за кожну з цих літер, яка зараз на стіні, стоять життя наших друзів і братів. Полку Героїв Азов – це в першу чергу про тих, хто вже не повернеться, це в першу чергу про тих, хто сьогодні не з нами, хто сьогодні знаходиться в полоні. Маріуполь – це був тільки початок. Ми продовжуємо захищати нашу батьківщину. Дуже багато наших побратимів знаходиться в полоні на чолі з нашим командиром другом Ренесом. Слава Україні! Слава нації!